Словосполучення «українська література» наші депутати, певно, востаннє використовували ще в школі. Хоча, може, і там цим не цікавились. Яких українських авторів останнім часом ви прочитали? Українських авторів, зараз не пригадаю. Остання книжка моя – це Карл Шльогер «Український виклик». Це сьогодення нашої держави, те, що відбувається після Революції Гідності. Українські автори вас не цікавлять, так? Нічого цікавого не пишуть? Ні, нічого не цікаво. Я цікаво, просто на книжку потрібно мати спокій і час, щоб її прочитати і зрозуміти, що саме там відбувається. Ви українських авторів читаєте? Із українські книги? Так. А що ви останнє прочитали? Якого автора? Не пам'ятаю. Ще раз? Не пам'ятаю. Тобто ви читали цілу книгу і не пам'ятаєте? Так. Прекрасно читав. А що останнє ви прочитали за останній час? Дуже останній час перечитую Василя Кожем'янка. Був хорошим моїм приятелем, мого батька, другом великим. І от «Діти застою» зараз читаю перед цим «Дефіляду в Москві». І так захоплений перечитую саме. І, будь ласка, яких українських авторів ви прочитали за останній час? Я з заангажованим бурбаківським каналом інтерв'ю не даю. Я вам це вже говорив. Ви з пластинку зміните чи ні? Ні. Це єдина фраза, яку ви завчили. Поки ви не зміните, тоді я не зміню. Я гарно виглядаю, мені ще треба змінити. Чи ви мене лякаєте? Добре виглядаєте. Боже, дякую хоч на цьому. Ви читаєте українські книги? Українські чи україномовні? Україномовні. Читаю. А яких авторів за останній час ви прочитали? Айн Рід. Закінчую книжку. За останній час, які ви прочитали українських книжок? Дуже багато. А яких авторів ви читали? Назви книжок? Ну, багато. Рекомендуйте мені. Дуже мені подобається Тарас Шевченко, Іван Франко з наших письменників. Так. А більш сучасні якісь? Шевченка ми всі читали в школі, да-да-да. Кобзар, можу вам дати читати. Дякую, я читала його, пам'ятаю, але скажіть, будь ласка, а щось більш сучасне ви не читаєте? Мені подобається. От. Можливо, ще щось пам'ятаєте зі шкільної програми, вже розкажіть чернівчанам, щоб ми бачили, що ви такі дійсно вчилися в школі. Дуже багато пам'ятаю, можу з вами часто спілкуватися. От зараз Олексій Павлович прийшов, вже сесія починається. Українські останнім часом чекаючи рідко. А чому не цікаво пишуть? Просто трошки часу не вистачає. Я читаю технічну документацію, документацію пов'язану з фінансовими ринками, з криптовалютами. Дуже подобається ця тема, те, що зв'язане з моїм бізнесом по програмуванню. А на останнє, що я читав, це з дітьми. Я читав Гаррі Гаррісона, цикл книжок «Стальний щур». Там 7 чи 8 книжок, дуже гарно. Ви читаєте українські книги? Ну, останнім часом ні. Чому? Цікаво пише? Ні, не вистачає часу. А яких українських авторів ви знаєте? От більш сучасних. Не Шевченка, не Франка, ну це все в школі. Ну, мабуть, не відповім. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, а які за останній час ви прочитали українські книжки? Не буду вам давати ніяких. Ви не читали? Ну що? Ви мене боїтесь чи я? Я не буду давати коментарів. Якось невиховано трошки, ну ладно. Як вам ситуація з українською книгою? От наразі її закрили. Вам потрібно чернівчанам чи ні? Звісно, потрібно. А чого ж закрили тоді? Це не до мене питання, що її закрили. Ну, ви один з тих депутатів, які приймаєте тут рішення, так певні? Тому питання все одно до вас. Чому ніхто з депутатів не став на захист цієї української книги? Ставимо. Коли встане? Не буде час, коли потрібно. А зараз не на часі, вона не потрібна чернівчанам, ні? Потрібно. Я ж вам вже вторив, потрібно. Ви все одно поки що не встаєте. Буду. Консультація з українською книгою. От потрібна вона взагалі чернівчанам чи ні? Нам вже ж потрібна ця історія, це туристична родзинка нашого міста. Слухайте, так говорять всі, а на захист української книги ніхто не став з депутатів. Чому так? Чому не стали? Ми бачимо, яка дискусія, ми бачимо, що на попередній сесії була авторка петиції, але депутати не почули авторку. І бачимо, що трошки є збурення, і я думаю, це збурення ще невеличке, але воно обурить більшістю частину громадян нашого міста. Консультація з українською книгою, вона потрібна чернівчанам чи ні? Ну, однозначно потрібна. А чому тоді ніхто з депутатів не став на захист? Всі лише говорять, що вона потрібна, але її при цьому закрили. Ну, подивіться голосування, як я голосував. А чому ж тоді ви з колегами своїми не говорите там в коридорах десь, певно, не розвиваєте цю тему? Чому не переконуєте, що вона... А звідки ви знаєте, що не говоримо? Ви переконували, особисто ви? Особисто я з Віктором Васильовичем розмовляли на цю тему і однозначно впевнені, що українська книга потрібна.
Це навіть не був рік. Вас не дослухались. Неавторитетна у вас думка, певна, так? Деякі колеги, може, не дослухались. Нормально, що їздив? Абсолютно ненормально. Чому тоді не став ніхто на захист української книги з депутатів? Всі кажуть, ненормально, а ніхто не стає на захист. Я був у відрядженні, коли це не відрядження, відпустці, коли це сталося. І досконалої інформації не знаю. Але з українською книгою вже довгий час. Давайте так, я так розумію, наскільки я знаю, що є приміщення, так і був договір оренди. Договір оренди заключає виконавча влада, і треба той договір дивитися, але у будь-якому договорі є пункти, коли можна розірвати. Я думаю, таке нахабне поводження з приміщенням, яке є спадщиною, це мусить бути одним з пунктів розірвання угоди. Ситуація проблематична. А чому ж ніхто не став на захист української книги депутатів? Це дійсно проблема, яку треба вирішувати на рівні і як і депутатського корпусу, як і на рівні міського голови, інспекцій різного виду виконавчих органів і так далі. А чого ж ніхто не став з депутатів на захист цієї української книги і ніхто не сказав, що чернівчанам вона дійсно потрібна? Тобто виходить, що ніхто не читає українських книжок, нікому це не треба, так? Ні, я думаю, що люди все-таки читають, хоча час зараз, ви бачите, який більш... читають телефони, але це проблематичне питання. А як будемо вирішувати це питання тоді? Як? Від кого залежить? Я думаю, що воно позитивно вирішиться і час розставиться на своє місце. Як вам стається з українською книгою? Це добре, що її забрали? Ні, це не добре. А чого ж не ставали на захист? На захист чого? Української книги. Чому її тоді так закрили? Яку книгу закрили? Ви не знаєте. Зараз що відбувається з цією книгою? Так. Розумію, що це десь неправильно, але проводяться зараз, я розумію, якісь ремонтні роботи. І... То ви не вникаєте навіть в суть цієї проблеми, навіть ні, не знаєте? Ні, вникаю. Ну не маніпулюйте, будь ласка, нас. Я розумію, що у вас завдання десь керівництва вашого телеканалу. Яке завдання? Вас питають цілком нормальні, адекватні речі? Ну, у вас завдання керівництва вашого телеканалу. Ви кандидат у Верховну Раду. Вирвати з контексту щось, розумієте? А чому я вириваю? От ви як кандидат до Верховної Ради, ви навіть не знаєте, що в місті відбувається. Запрошуйте, будь ласка, на прямий ефір, ми з вами задоволені про це все поспілкуємося. Тобто ви не зможете... І ви вникнете в проблему української книги? Ні, я знаю проблему української книги. Якщо українська книга, це зараз є власністю міста. Якщо закінчиться договір оренди і на той час залишиться ситуація, коли потрібна буде українська книга і чернівчанам, я думаю, що це не буде проблемою, що ми відновили і зробили там, наприклад, комунальний магазин. Але на сьогоднішній день не потрібна чернівчанам була, так? Тобто не треба її? Книжка завжди потрібна людям. Хто не читає, він не тільки не розвивається, він втрачає гроші. Тому книжка завжди потрібна людям. Але ви її забрали у чернівчан? Я нічого нікого не забирав. Я пам'ятаю, що був міський голова попередній, який забрав українську книгу і кобзар чернівчан. А сьогодні ви забираєте у чернівчан українську книгу, власне, тому що її закрили. Жоден з вас не став на захист української книги. Знаєте, питання в тому, що я часто відвідував саме цей магазин української книги, і там української книги не було. Деякі депутатів це турбує, деяких ні, але ж ви спілкуєтесь в кулуарах разом. Чи на такі теми не говорите? Це не цікаво про книги говорити. Гроші депутати цікаві. Чи не цікаво? Землі. Чи не цікаво? Кожного своє. Просто ми дивимося, що є дотичні люди до цієї саме української книги. Тому десь, можливо, депутати уникають саме прямих запитань і, можливо, навіть у деяких немає відповідь на ваші запитання, які ви задаєте. Про яку українську книгу може йти мова, якщо в цих стінах цікавляться тільки бізнесом, грошима та землями?